Мир вам. Сьогодні у нас 20 січня 2024 року. З вами Любомир Богоявленський, Мору Павло Нестеренко. Я екстрасенс, маг, таролог, езотерик. Також я дипломований психолог. Все життя до своєї фактично біологічної кончини. Людина повинна перебувати в режимі непрестанного навчання. Потрібно вчитися, вчитися і ще раз вчитися. Це питання життя і смерті для людини. Тому що якщо людина перестає вчитися, то процеси атрофії, процеси руйнування нейронів, виникнення різних хвороб починають часто прогресувати набагато швидше. І про це говорить отакий дослідник Ян Стюарт Гамільтон також у своїй праці «Психологія старіння». Ось у мене такий є переклад його книги наукової. Розумієте, якщо у людини є якийсь психіатричний розлад, то така точка зору стереотипна існує, що людину потрібно, якщо не ізолювати від суспільства, то робити так, щоб вона поменше навчалася. Щоб вона не вчилася. Бо стрес викликає часті рецидиви психічних розладів. Психіатричні розлади є різні. І цим займаються лікарі-психіатри. Я можу сказати лише про свій психіатричний діагноз. Я людина з шизотиповим розладом, у мене підтверджений психіатричний діагноз. Це доволі рідкісний насправді діагноз. У мене збережений інтелект, збережена свідомість. Але є деякі індивідуальні особливості. Я вважаю принципово, що шизотиповий розлад – це варіант норми. І потрібно робити революцію у психіатрії, у патопсихології. Це моя точка зору. Я вважаю себе нормальною людиною. Хоча в мене дійсно є ряд симптомів феномену шизотиповий розлад, які тримаються в мене з 12 років усе життя. І при шизотиповому розладі в першу чергу необхідно вчитися, навчатися все своє життя до біологічної смерті. Для того, щоб люди з шизотиповим розладом повноцінно прожили життя, потрібно обов'язково вчити психологію, вчити психіатрію. Потрібно розуміти дуже глибинно роботу як свого внутрішнього світу, так і внутрішнього світу інших людей. Тому це одна із причин, чому я обрав психологію. Я дипломований психолог. Навчання все своє життя – це панацея від більшості так званих феноменів психічних розладів. Бо навчання витягує людину із цих самих важких станів. Але, звичайно, за умови, якщо є розуміючий університет, який не штовхає в безодню. Бо в мене ось був конфлікт фактично, ну він вже пройшов, з Удою Драгоманова, де 4 роки закінчив аспірантуру, а вони, знаючи, що в мене психіатричний діагноз, штовхають у безодню. Ну ладно, це таке, може ще буду навіть вчитися в майбутньому знову в них. Мені пощастило з НДУ імені Миколи Гоголя.
Це один з найкращих університетів України, а можливо і світу, по відношенню до людей з психіатричними феноменами, який протягує руку і допомагає, і підтримує. Я живу науковою діяльністю, не побоюсь цього слова. Я постійно в навчанні і паралельно я займаюся езотеричною діяльністю. Я читаю різну серйозну наукову, психологічну і психіатричну літературу. Також, звичайно, езотеричну, з магії, з карт Таро, з езотерики. Я постійно намагаюся розвивати і тренувати свій інтелект. Я буквально видресовую і виробляю собі навики, які дуже важливі для науковців. Ну, я гуманітарій, все-таки науковець, в першу чергу. Моя мета – тримати себе постійно в розумовому інтелектуальному тонусі. Звісно, мої знання наукової психології сильніші від більшості дипломованих психологів. Це вже перевірено. Чому? Тому що вони не знають наукових термінів, категорій. Не розуміють навіть, що психіка – це особлива системна якість високоорганізованої матерії мозку, яка полягає у активному відображенні суб'єктом зовнішнього світу, побудові невідчуженої від себе картини цього світу та самореалізації світів власної поведінки та діяльності. Вони часто не розуміють, що поведінка – це сукупність спрямованих дій суб'єкта, що реалізується ним згідно закономірності внутрішнього розвитку та взаємодії з середовищем. А діяльність – це вид специфічно людської активності, спрямованої на перетворення оточення і отримання певного продукту. Ця активність викликається специфічними потребами, які усвідомлюються і конкретизуються самою людиною в мотиви і цілі. Реалізація діяльності призводить до внутрішніх перетворень психіки. Так ми навчив в Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя, точніше наш всіх, мою групу психологів, мій вчитель і науковий керівник, доктор психологічних наук, професор, завідувач кафедри загальної практичної психології Микола Васильович Папуча, який створив мене як дипломованого психолога. Я вдячна йому на все життя, тому що саме, які б не були, скажімо так, мої психіатричні прояви неадекватності, Микола Васильович завжди рятував і протягав руку допомоги. Ну, а у Дудра Романова, звичайно, shame on you. Я не вступаю так уже в відео, якісь там конфлікти, все, напевно, буду ще в майбутньому, вже пізніше, там, через декілька років ще вчитися вступати, але я дуже незадоволений. Ну, це проблема психологів, які там викладають, тому що не підготовлене керівництво університету Драгоманова до роботи із людьми з психіатричними діагнозами. І мені треба виховувати керівництво Драгоманова. І це складно, бо це люди вже у віці, в принципі. І вони старші за мене віком. І ну, як тут в Ніжині все рівно психологи своїм діалогом вони допомагають інакше подивитися на людей із якимись психіатричними феноменами. Драгоманова – це погано розвинути, тому що дуже поганий результат. Дуже поганий результат. Я написав академічну доброчесну дисертацію і не вийшов на передзахист. І ще не зрозуміло, по яких причинах якісь негативні відгуки. Ну, передзахисту не було. Ну, така мені пройшла неформальна інформація. Да? Тобто, ну, одним словом, я дуже незадоволений. Дуже незадоволений, але це досвід. От. І я все рівно думаю, що повертатися в майбутньому в дві аспірантури, бо я хочу 5 аспірантур пройти за це своє життя. От. І
Це буде вже пізніше. Зараз я сконцентрований на рідному НДУ імені Миколи Гоголя. Моя альма-матер. І я ставлю собі за мету також, звичайно, боротися, наприклад, зі свого життя за права людей із якимись психіатричними діагнозами, право на навчання, на заняття науковою діяльністю, на те, щоб люди могли бути потужними науковцями. Бо виникає ситуація у нас в українській освіті, вже скільки разів я виступаю за те, що треба дозволяти якийсь відсоток плагіату. Якщо раптово він виявиться, так трапилося, не треба нам орієнтуватися, щоб 0 було відсотків плагіату. Там хоч 10 якихось відсотків дозволяти, якщо якісь двоїстві падіння, щось таке. Але це моя суб'єктивна точка зору. Але в мене академічно доброчесні роботи, які я сам віддаю, я написав без плагіату за всіма академічними правилами доброчесності. І, значить, це не до Драгоманова стосується, а в цілому до України, що ми бачимо, що люди із відвертим плагіатом захищають свої роботи, бо в них нема психіатричних діагнозів. А у мене, якщо є психіатричний діагноз, і я творчий, креативний, і я виконую наукові завдання у психології, чи там я в філософії навчався, то, значить, мені не треба бути науковцем. А те, що в мене об'єктивно, не побоюсь цього слова, знання з психології по об'єму наукових термінів, складних категорій, які я пам'ятаю, можу відтворити і пояснити, перевищує більшість професорів, наприклад, так, психології, то на це все закривають очі, бо в нього є психіатричний діагноз. Ну, все-таки психологи НДУ імені Миколи Гоголя в нашому університеті, я дуже вдячний, що вони проявляють толерантність. Це єдиний університет-спаситель, тому що без рідного Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя мене б не було як науковця. Тому що на Драгоманова не можна ні спертися, да? Не можна отримати ні підтримку, ту, яку потрібно підтримати. Так, це саме. І, є дуже багато у мене критики і розчарування, але все-таки я кажу, що я думаю, що повертатися і туди навчатися, все-таки в мене академічна довідка, і потрібен час, і треба, скажімо так, і в Києві робити все-таки просвіту для того, щоб розуміли вчені про те, що люди з психіатричними діагнозами, як науковці, можуть бути набагато креативнішими, талановитішими, тому що різні психіатричні діагнози. І при шизотиповому розладі особистість, як така, не розпадається, вона тримається своєї цілісності. А при шизофренії там буває, що вона входить в стан психопатологічну, рецидиву, психозу, потім знову ремісія. Розумієте, оці всі речі, да, треба ще людей просвітлювати психологічним знанням. Це теж одна із моїх, я вважаю, місій в своїх відеороликах, тому що тут езотерика, в першу чергу, треба по психології просвітлювати. Ну, для тітока, я бачу, відео вже в мене буде за велике. Тому я буду завантажувати на свій YouTube-канал, у Facebook, в Telegram дам посилання з YouTube. Вчіться, мої дорогі, навчайтеся і не падайте духом і не унивайте. Я дякую Богу, що мені вистачило творчої сили і інтелекту навчатися паралельно двох аспірантурах. Зараз я підходжу до завершення другої аспірантури в рідному НДУ імені Миколи Гоголя з психології. Написав академічно доброчесну дисертацію
От три розділи, четвертий розділ все-таки. Я був вирішив тоді зупинити його. Ну, тобто, у мене була креативна ідея написати про роботу з картами Таро в контексті моєї досліджуваної проблематики. Але це табу психології, карти Таро, вони асоціюються з езотерикою, і от поки що психологія не готова. Тому з однієї сторони були частина вчених, я дякую з НДУ імені Миколи Гоголя, які підтримали цю ідею, були ті, хто не підтримали. От. І тоді мій науковий керівник не підтримала цю креативну ідею, і тому я відкинув. І зараз, що займаюся, виникла 19-го, тобто це сьогодні 20-19-го вчора, така креативна ідея у мене у Заріні, розповісти шановного завкафедрою і науковців, щоб мені на основі моєї незахищеної дисертації про проблему смерті та безсмертя особистості, щоб я ще написав четвертий розділ дисертації, не буду зараз пояснювати як, але там частина буде взята звідси з мого дисертаційного дослідження тексту, а частина, звичайно, там ще проведу теоретичне дослідження, ну і буду писати ще четвертий розділ у свою дисертацію, тому що вона ця в мене з філософії така об'ємна, багато сторінок, за 200 сторінок тут, а там у мене 160 чимось сторінок. То я збільшу хоча б до 180 чи 190 сторінок буде зі списком літератури з анотаціями. І напишу проблему смерті та безсмерті особистості в контексті дослідження. Також уже як є приклади в нас захищених дисертацій докторів філософії, ті статті, які опубліковані не в фахових виданнях, саме з тої дисципліни, які присвячена дисертація, вони пишуться після тест, де ж указується, що ще доповнюють, що такі, у таких-то журналах були публікації. А за правилами написання дисертації доктора філософії, на відміну від кандидатської дисертації старих вимог, то там за новими вимогами просто вказуються статті, де публікувався той чи інший текст. І я вирішив із своєї дисертації взяти дві статті на даний момент, а можливо і три буде статті, ну дві, я думаю. І на основі них сформулювати два параграфа, ще їх дописати в контексті проблеми і вказати ці дві статті як доповнюючі. І таким чином я на сторінок ще 30, напевно, буде в мене тексту Word по моєму дослідженню, от в контексті мого дослідження. Ну, не буду далі пояснювати. І таким чином я збільшу об'єм своєї дисертації з психології, бо цей рукопис вже навіть перезахисту не було. Тому по закону я маю право. А в мене тут дуже багато психології. Я на психологію посилаюся. Тут термін я дуже унікальної особистості вивів на перезахист як наукова новизна. Розвиваю там категорію, доповнюю Сергія Дмитровича Максименка, доктора психологічних наук, то дуже гарно цей термін буде якраз у моїй дисертації з психології, як один з шість пунктів додавлю наукової новизни. От, і з Богом готуюся, ну, теж, ще під знаком питання, чи захищу, не захищу, ну, все рівно вдячний НДУ імені Миколи Гоголя за підтримку, за те, що все-таки виявилося, що завершення аспірантури в НДУ імені Миколи Гоголя відрізняється від Драгоманова тим, що Драгоманова там було спочатку ніби так все красиво і гарно, а в нас на початку було важко. Тепер, коли кінець, підходить нашим аспірантам навпаки. Допомагають, щоб вони виходили на захист, створюють якісь умови, щоб люди могли створити комісії, все нормально, Драгоманова. Особливо у мене психіатричний діагноз, це просто якась жесть. У мене іншого слова немає, але я знову вже не буду вступати в якийсь конфлікт, виносити його. Уже я пережив це все. І в 2023 року воно вже все відійшло. От. І сконцентрований на своїй
аспірантурі з психології, не зможу допомогою в цьому році не в магістратуру, а буду ще в одну вступати в аспірантуру, тому що я ставлю собі за мету навчатися велику частину свого дорослого життя в аспірантурах і мінімум таки ж написати 5 дисертацій доктора філософії, це не кандидатські, тут вже простіше на захист виходити, все рівно, хоч тут бюрократичні процедури є, і поборотися, тому що це і допомагає психологічному здоров'ю, от, і підтримує, скажімо так, допомагає бути сильнішим, розвиватися, ну, тому що, звичайно, вища освіта, звичайно, навчання в університетах, звичайно, написання дисертаційних робіт – це дуже прекрасна психотерапія, в першу чергу. Це розвиває навики розумові, робить сильнішим за процес навчання, от, в аспірантурах. Я для себе здобув дуже багато знань, умінь і навиків, і готовий далі навчатися в аспірантурах, писати нові свої дисертації доктора філософії. Ну і ставлю за мету ще написати 4. Ця філософська моя дисертація вже її по новим правилам не можна захищати, бо я в 2023-му закінчив аспірантуру, то частина її, кажу, піде в мене в мою дисертацію ще в 4-й розділ з психології. Вона як старт, як чорновий варіант, скажімо, розгорів. Ось перша дисертація з психології. А потім мені треба ще встигнути до своєї смерті за своє життя 4 дисертації доктора філософії написати. Ну, а з чого вони будуть, які, я зараз не буду говорити, не суть важна, бо тільки мені Господь вище сили дали як екстрасенсу, магу, енергію, силу, щоб я пройшов цей шлях, тому що, знову, навчання – це життя. І тому вчіться, мої дорогі, вчіться, навчайтеся і саморозвивайтеся. Навчання дарує життя і підтримує наш головний мозок в тонусі. А також це допомагає нам ставати більш довгожителями. Я в цьому просто переконаний.